Поки Пригожин набирає в лави вагнерівців, психів та наркоманів, Соловйов готується до оборони. А Семенян пояснює всім точну аналогію Росії з старими капцями. Сьогодні ми розберемось, чи знайшли на Росії жорстоко розстріляного українського бійця. Та коли там вже путінський прорив разом із розпадом НАТО настане. Десь поруч, до речі, а це огляд пропаганди. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Розстріляний росіянами український військовий, який сказав «Слава Україні», насправді не український військовий. Точніше, він не військовий взагалі. Це все постанова. Ні, точніше, це не постанова, а провокація. Точніше, це не провокація, російський військовий, якого українські військові перевдягли в свою форму та змусили сказати «Слава Україні». Насправді, це далеко не всі версії з боліт щодо жорстоко розстріляного нашого захисника. Там паніка. Весь світ твердить, Росія – країна-терорист. На Росії ж влаштовують акцію «Найти руського солдата». А тепер трохи пояснень цього дурдому для адекватних людей, які давно вже все зрозуміли про русський мір і їх другу армію світу. Після того, як світом розлетілось відео, в якому російські військові розстріляли українського воїна за гасло «Слава Україні», на Росії піднявся шум. Пропагандистські канали, звісно, все заперечують. І, як зазвичай, вивертають будь-яку інформацію на виворіт. Мовляв, і відео дивним чином з'явилось в мережі, і особистість солдата не встановлена, і форма в нього незрозуміла, і локацію зйомки не вказали. Також пропагандистів здивувала поведінка бійця. Один з російських телеграм-каналів пише, цитую, «В-третьих, удивляет поведение бойца, который, кажется, совершенно не ожидает никакого нападения. И то, как машинально он произносит свою фразу. Некоторые источники полагают, что герой видео – пленный русский солдат, которого заставляли произносить эти слова на камеру уже неоднократно, и в час X воспользовались этим, чтобы зверски убить. По другой версии, расстрелянный украинский боец, возможно, дезертир, которого ликвидировали свои же. Проти фактів, як то кажуть, не попреш. Втім, росіянам така тактика до вподоби, і по телеграм-каналах вже почали ширитись заклики знайти серед росіян родичів цього солдата. Бо насправді ж то українці застрелили російського полоненого. Тож на Росії висновок вже зробили. Ролик назвали зрежисованим та постановочним. Там ніхто ніколи й не намагався насправді підтвердити або спростувати якусь інформацію. Поки на болотах в паніці шукають схожого на українського солдата вояку, сухопутні війська України вже висунули версію щодо особи розстріляного солдата. За їх інформацією, це міг бути військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Шадура. Він вважається зниклим безвісти з 3 лютого. Його сестра Ольга, яка вже раніше розміщила в соціальних мережах пост про пошук Тимофія, іншу ж версію висунув журналіст Юрій Бутусов. Він також назвав можливе ім'я героя. За даними журналіста, на жахливих кадрах може бути тероборонівець з Чернігівщини Олександр Мацієвський. Військовий міг загинути ще у грудні минулого року, не дивлячись на те, що відео опублікували тільки зараз. Так, Бутусов стверджує, що невідомого героя впізнали його побратими та рідні. Втім, достовірну інформацію можна буде отримати тільки після експертизи. Так як Шойгу не шарить у воєнних справах, йому вирішив допомогти Гіркін Стрілков. Російський військовий злочинець дав пораду міністру оборони та генералу армії РФ з військового статуту. В своєму телеграм-каналі Стрілков звернувся до головнокомандувача Російської Федерації Шойгу. Далі цитую. «Пожалуйста, расскажите кто-нибудь министру обороны и генералу армии, что по всем воинским уставам и традициям, находясь в военной форме, руки в карманах держать категорически не положено». Це, на погляд Стрілкова, єдина проблема Шойгу. Ми ж знаємо ще про деякі. Ув'язнених не дають, як і боєприпасів. Пригожин хоч і не тримає руки в кишенях, втім добре так розхитує кремлівську владу останнім часом. Розповідає, що в Бахмуті ситуація вже не така й однозначна. А ПВК «Вагнер» терміново потребують підсилення, укріплення та боєприпасів. Втім, не дають. А от ЗСУ б'є тривогу, Пригожин вже створили 3 угрупування, щоб заблокувати просування російських найманців.
а Київ продовжує стягувати під Бахмут резерви. Це все на фоні того, що ось-ось Пригожин кричав, як у вагнерівців лопат немає копних. Предводитель впевнений, якщо Вагнер відступить від Бахмута, то весь російський фронт посиплеться, як картковий будиночок. Недарма він сполошився. Без уваги не лишилось і відео, що поширилось в російських та українських телеграм-каналах, на якому бійці з нашивками ПВК «Вагнер» стріляють із кулемета у портрети Герасимова та начальника головного штабу сухопутних військ Лапіна. Агресивна риторика шириться та фактично руйнує пропагандистські твердження про побідоносний розвиток подій під Бахмутом. Через нестачу всього, а точніше нестачу зеків, Пригожин пішов на крайні міри. А саме, почав набирати пацієнтів психоневрологічних диспансерів до своїх лавою від собі. Ну а що робити? Так прямо вони про це не заявляють. Втім, при наборі до ПВК більше не потрібні довідки ні від психіатра, ні від нарколога. Такі оголошення були помічені від рекрутерів Вагнера. Вконтакті вони пояснюють різке зниження вимог до вступників на службу прагненням зменшити бюрократію. Ну, звичайно, коли закрився безкінечний потік ув'язнених з колоній, то бюрократія і відбір – ні до чого. Наркомани і психи – саме те, що треба. Єдине, що залишається Росії – це оборонятись. Такі наративи вже звучать в ефірі головного пропагандиста Соловйова на головному пропагандистському каналі «Росія-1». Методички там змінюються майже щодня. То вони воюють з Україною, то з НАТО, то з нацистами, то з західними найманцями. Коротше, воюють вони одразу з усіма. Але найбільш приємно дивитись, як росіяни готуються до поразки і розробляють план дій. Свій провал вони виправдовують тим, що воюють з усім світом. Тож і задача в них тепер одна – оборонятись. Про це заявив депутат Держдуми Андрій Гурульов. А Соловйов цілком з ним погодився, судячи з виразу обличчя. Цитую чиновника. «Надо понимать, что мы воюем с НАТО. Можем ли мы победить? Если взять математику, то в лучшем случае мы можем только обороняться. Соотношение сил 4 к 1. Если такая ситуация сложилась, то как побеждать? Изначально нужно расставить приоритеты во всем экономическом комплексе страны. Не только оборонно-промышленный комплекс даст нам победу во Второй Великой Отечественной войне». Кінець цитати. Окрім цього, для уявної перемоги над уявним НАТО, на думку соловйовських експертів, Росії необхідно повернутись в Совінформбюро та прорив у космосі. На болотах хочуть одночасно повернутися на майже 80 років назад та зробити прорив у майбутнє. Цікаво. Совінформбюро, за словами російського пропагандиста, необхідно для того, аби ще більше контролювати ЗМІ та не давати непотрібній, на погляд російського керівництва, інформації з західного світу потрапляти до російського обівателя. Одним словом, болота продовжують на всіх парах наближатися до Північної Кореї. І підтверджує це риторика іншої путінської підстилки Маргарити Сіманьян. Вона порівняла Росію з брудними, залатаними капцями та пояснила всім, що нормальні русські не можуть жити за кордоном, а якщо можуть, то вони ненормальні. В своєму телеграм-каналі вона знову розвернула рефлексію з приводу радянських зірок, які тепер, на її думку, стали зрадниками. Окрім відступника Гребінщикова і Чулпан Хаматової, яка сидить на двох стільцях одразу і не отримує визнання на Заході, Сіманьян все розклала по поличках. Для тих, хто не розуміє, вона порівняла Захід з прекрасними новими чистими туфлями відомого бренду, а Росію – з брудними розтоптаними капцями. Мовляв, нові черевики мають бути незручними, а от капці – рідними, з відомим відчуттям, як вдома. Втім, не найкраще порівняння, Маргарито, як для іміджу вашої недоімперії. В Росії не розглядають варіантів купити взуття по розміру. Там або має тиснути, або старе дрантя носи. За старі розтоптані тапочки мовою Сіманьян, а мовою імперськості за свою велику страну, все більше російських вояк просто відмовляються воювати. Записують відеозвернення про відмову виконувати накази та складають зброю. Чергове таке звернення від білгородських мобілізованих військові жаліються. Далі цитую.
Ми знаходимося в безвыходной ситуации, так как нас считают расходным материалом. Какая-то хрень полнейшая. Личный состав гибнет. Вот все, что осталось от моего взвода из всей роты. За словами солдатів, до 1 березня вони перебували у територіальній обороні Шебекіно, а потім їх відвезли до так званої ДНР. Мобілізовані заявили, що не проходили підготовку, але їх відправили штурмувати українські села. Ось такі порядки на Росії. Таке ми своїх не бросаємо. А от у славнозвісного Дондона інші проблеми. В нього сперли коня. Так, коня. От тобі й головорез Чечні, злобний і суворий Кадиров. А коня сперли. Не усмотрел. Щоправда, кінь знаходився у Чехії. Тож, поки його господар лікував нирки, елітного жеребця викрали. Вартість такого задоволення приблизно 17 тисяч євро. Чеська поліція повідомляє, що на підставі міжнародних санкцій Чехія заморозила майно терориста, зокрема кілька його коней. З огляду на стан здоров'я Кадирова, йому вже б навряд знадобився той кінь чи якийсь інший. Скоро вже на покой, Рамзане. Путінський прорив стався. Але прорвало поки що тільки окропом. Подивіться, як він виглядає, той омріяний прорив. Це Владивосток, де окропом залило одну з площ. Без опалення залишилось 30 тисяч людей. Ой, а що сталося? Тепер русня гріється на вулиці кипяточком? Так сказати, опалення перейшло прямо на вулиці міста. Росія з подогрівом. Що сталося? Прорвало труби теплопостачання в районі площі Лугової. Залило й навколишні дороги, повідомляють місцеві видання. Люди не можуть пересуватись, бо під ногами окріп. Ну що ж, грітись. Інновації особисто на собі випробував герой наступної комедії. Філіп Бедросович вирішив трохи апгрейнутись. Модернізуватись, так сказати. Стати ще ближчим до молоді. В нього вийшло. Виглядає 55-річний співак тепер як 15-річна дівчинка. Що він там собі зробив з обличчям, будуть розбиратись вже інші експерти, ну, якщо захочуть. А ви просто насолодіться цими кадрами. Скріпи у всій красі. Поки російські зірки перетворюються на щось між чоловіком і жінкою, на болотах кричать про ужасний западний мір і його цінності. Ось, наприклад, на одному з пропагандистських каналів на черговому шоу російський гауляйтер Запоріжжя Балицький анонсував літні розпади. А розпастись, на його думку, з приходом тепла мають НАТО та ЄС. Чому саме влітку, поки що не зрозуміло, а от причина на поверхні. Цитую далі. Этим летом уже будет наглядно видно, как распадается НАТО, как распадается Евросоюз, как распадается единая валюта. Потому что это уже себя изжило. Изжило на несправедливости. И всю ненависть, которую они навязывают сегодня, всю эту ЛГБТ, технологию, вся эта грязь, она уйдет. Якщо не помиляюсь, щось схоже вже повідомляв Стрімоусов. До речі, Пісков анонсував зустріч Путіна з цим самим Балицьким. Тож, чекаємо нових інсайдів. Друзі, нагадаю, ви на Фабриці новин. Ставте лайк і підписуйтесь.